Півстоліття тому звели один з найвідоміших житломасивів Дніпра – Перемогу. Її проєктували відомі архітектори на чолі з Павлом Нірінбергом. Всі вони згодом отримали державну премію СРСР. А сам район Перемога став пам'ятником архітектури всесоюзного значення. Впродовж років дніпровський житломасив залишається еталоном краси та комфорту. До його 50-річчя у художньому музеї Дніпра відкрилась виставка. Наш наступний сюжет – про Перемогу у світлинах та спогадах мешканців. Я конкретно іменно строїв от этот дом. Це був перший дом. Сергій Іванович зводив перший будинок житломасиву «Перемога». Згадує, за один день піднімалися на поверх. За планом мала вийти 28-поверхівка. Насправді вийшло трохи менше. А сам район каже, будували, щоб у кожній сім'ї була своя оселя. 50 років тому назад построїли цей масив. Ну, звісно, його построїли не за один рік. Он строился этапами. Я думаю, что он отличается, имеет свою особенность, своим масштабом большой. И потом, ну, рядом с водой, с Днепром. И, естественно, конечно, планировка. Планировки застройки. Очень интересная она была. А Олександр живе на Перемозі з 2008-го. Спочатку знімав квартиру, а останній рік мешкає у власній. Ділиться, виріс на вулиці, що поблизу парку Шевченка. Той район йому рідний. Но Победа, вона другая, і вона якась більш свободна. Да. Хоча теж достатньо тихий район, і він такий спокійний, такий неспішний, особливо літом, так добре там гуляти. От ріки так от влага така. Мені дуже подобається, що от ровный ландшафт и река рядом. И мне это дышится легко на Победе. И я специально искал себе место, где буду жить, именно чтобы на Победе оставаться. Дитинство Павла Вишневецького пройшло на Перемозі. Згадує, як гуляв з друзями та ходив на фільми до кінотеатру «Салют». Я приїхав на цей масив, коли мені було 10 років, і прожив там до 20. І зараз я живу не там, але в мене дуже такі яскраві спогади, це дуже цікавий час і дуже цікаво подивитися цю виставку, тому що цікаво побачити, яким цей жилмасив уявляли собі архітектори. Сотні фотографій, які документують зведення Перемоги, збирали 3 роки. Тут і архівні матеріали, і роботи відомого дніпровського фотографа Марлена Матуса. Більшість світлин ексклюзивні, і до виставки їх ніхто не бачив. В течение нескольких лет ми искали матеріал, подробно изучив вопрос. Он посвящен архитектуре 70-х, 80-х годов, то есть вопросу возникновения многоэтажек, самой архитектуре функционализма и модернизма того периода. То есть при помощи этого высказывания хотелось бы поговорить с людьми, привить к ним любовь и друг друга образовывать. Виставка експонуватиметься до 30 січня із середи по неділю у художньому музеї Дніпра. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».